Ситуація з нафтопродуктами залишається складною, проте на травень місяць закарпатських аграріїв пальним забезпечили. Ми ще на початку травня місяця зібрали їхню потребу у паливу, і станом на сьогоднішній день кожне з фермерських господарств області розуміє, де йому придбати паливо. І він має гарантований об'єм, який зарезервований під всі фермерські господарства області. Вони чітко розуміють, де його вони будуть фізично отримувати, і для того, щоб у них протягом травня місяця жодних питань не виникало. Близько 20 суб'єктів фермерських господарств мали заключені договори з постачальниками палива. Питання тих, хто відповідних договорів не мав, вирішили. Близько 48 суб'єктів, які взагалі не мали договірних відносин з постачальниками нафтопродуктів, близько 160 тонн нафтопродуктів ми, скажімо так, знайшли можливість для того, щоб вони могли цей об'єм законтрактувати, відповідно, придбати його для своїх потреб. Протягом кількох тижнів проблема з нестачею палива буде вирішена і для населення, що заправляє власні автівки. Питання постачання нафтопродуктів з-за кордону – справа не одного дня. Десь, напевно, і мішало те, що, скажімо так, вартість нафтопродуктів в Європі і та ціна, яка була дозволена на ринку, максимальна ціна продажу, ну, досить різко відрізнялися одна від одної. Коли, скажімо так, бізнесу стало вигідно придбавати і продавати паливо, ну, зразу процес пішов, оптимізувався, держава сприяла там у логістичних певних потребах бізнесу. Сьогодні ця проблема знімається і вирішується. Наразі створено відповідні умови для збільшення постачання палива в область за кордону. Планують збільшити кількість постачання нафтопродуктів для місцевих АЗС до 10-12 тисяч тонн. Ми створили певні, скажімо так, зелені коридори, коли наші підприємства, які імпортують паливо з Європи, швидко перетинають кордон, мають розуміння і з боку іноземних, митної служби і там поліцейської служби, не стоять в чергах, швидко постачають паливо, звернулися до консульських установ, до консулів, які сьогодні представлені, які допомогли збільшити об'єми того палива, яке наші суб'єкти сьогодні купляють і відповідно продають на ринках. До червня місяця ситуація з нестачею пального буде врегульована.